українців, особливо старшого віку, сполошили платіжки на газ. Тепер їх надходить аж дві. Одна за газ як, ну, власне, товар, а друга за його доставку. Емоції підсилили великі очікування, бо зниження комунальних тарифів – один з головних запитів до нової влади. Влада анонсувала, що ціна на газ стане меншою, і це дійсно відбулося. Але тільки в одній головній платіжці – за газ як товар. До того ж, не в усіх містах України. А тут ще й новина про те, що вода подорожчає. На Миколаївщині жителі Вознесенська взагалі перекрили трасу на Київ. Кажуть, тариф на холодну воду у них вже найвищий по країні, а тепер водоканали можуть збільшити ціну ще на 15-20%. Бо цього тижня це дозволила Національна комісія, що здійснює регулювання в сферах енергетики і комунальних послуг. Що робити з новими платіжками? Ну, можна, звісно, продати собаку, якщо вона у вас є. Але наш Сергій Костиш вирішив розібратися серйозно. Кому, скільки, за що нараховують? Куди йти з питаннями про газ і чого чекати з комунальними тарифами далі? Нові платіжки на газ. Це рекет, ребята. Чому вони обурили українців? Не розуміють, відкуди це все береться. Що буде далі з тарифами? Зниження ціни на газ произошло, але за счет чого? Та інновації, з якими можна забути про папірці за комірне. Магазин чисел і система вираховує ту суму, яку потрібно вас купити. Вона вже стала телезіркою. Це Любов Колюча з Кіровоградської області, який народний депутат Євген Брагар порадив продати свого собаку, щоб оплатити комунальні послуги. Поруч з нею той самий шарик, якого вона в жодному разі продавати не збирається. А скільки ви за газ платите? За той місяць мені платить 2650. Пенсії, звісно, мало, 2000. Правда, Любов Павлівна має право на субсидію. Вона, як і решта українців, віднині буде отримувати не одну, а дві платіжки. В першій – плата за газ, в другій – за його доставку. А тепер давайте розберемося, що ж це за цифри будуть. Не така вже й проста математика. У першій платіжці уряд зробив українцям приємний сюрприз. Він знизив ціну самого газу. Тепла зима, високий обсяг газу у сховищах, є транзит, тобто всі сприятливі фактори для того, щоб на ринку ціна була низькою. Якщо ще в липні метр кубічний коштував трохи більше 5 гривень, то вже в січні майже 4,5. Але поки газ надійде до споживача, коштуватиме вже майже 6 гривень за куб. Додасться ПДВ та націнка постачальника. Тарифи, які були встановлені на початку 2019 року, включали більшу ціну на газ. Так вже сталося, що ціна зменшилася, більша пропозиція, і була можливість зменшення відповідно платіжок. Уряд порадив регіонам знизити тарифи, але відгукнулися не всі. У Миколаївській та Чернівецькій областях ціни на газ так і не зрушили з місця. Якщо з тарифами на газ все більш-менш зрозуміло, то що ж криється у другій платіжці для більшості українців – темний ліс. Не вказана сума за те, що блакитне паливо доставлять до вашого будинку. Цією великою трубою на цю газорозподільчу станцію поступає газ для споживачів. Тут він проходить складний процес розділення і цими трубами подається по області. Це доволі дорого, тому чиновники вирішили виділити цей процес в окрему платіжку із загальної. У мешканців цього будинку у Вінниці до такої інновації поки що запитань більше, ніж відповідей. Обіцяне зниження газу через другу платіжку подекуди перетворилося на підвищення. Пенсіонери дивились, що доставка газу в нас буде практично безкоштовна і плата за газ буде менша. По факту виходить те, що знизили газ буквально на пару копійок, зато зробили доставку майже на 100 гривень. У Миколаївській області через дві платіжки та дорогий газ навіть перекрили міжнародну трасу. Подекуди доходить до взагалі незрозумілих речей. Вартість транспортування нараховується навіть тим, хто газом не користується. Якийсь рекет, як це ще можна розуміти? Вадим – один з таких. У місті Іллінці він збудував будинок, який підключив до газопостачання. Та жодного дня у ньому не жив. На лічильнику – нуль. А платіжка за січень вже прийшла. З мене вимагають гроші за послугу, яку мені не надали. Я не отримав жодного куба газу. Тому що тут все видно, кран перекритий, у будинку ніхто не проживає, а 400 гривень, грубо говоря, щомісяця я повинен платити за доставку. Відео Вадима про свій будинок в соцмережах вже б'є рекорди. Його подивилися понад 7 мільйонів людей. Дехто гірко радить йому найпопулярніший вихід із ситуації. Прийдеться продати собаку.
І такі моменти не поодинокі. У сусідки Вадима газ взагалі не підключений до нового будинку, але її змушують платити за його доставку до цієї запломбованої труби. Байгаз закритий, до хати нічого не підведено, нігде нічого немає, а квитанція прийшла. За транспортування палива до будинку Тетяни відповідає підприємство «Вінницягаз». Отут, щоб ви розуміли, 17 тисяч кілометрів мереж, 5 тисяч отаких споруд, отаких лічильників у нас 450 тисяч. Все це вимагає інфраструктури, все це вимагає коштів на те, щоб це завжди обслуговувати. Там пояснюють, тариф на доставку просто відокремлено з колись єдиної платіжки. Загальна вартість для абонентів не змінилася. Чому ж за транспортування платять навіть там, де ніхто не живе, представник газової компанії відповідає так. Люди, до яких підведений газ, до яких система знаходиться під тиском, вони є споживачами. Чому? Тому в нашому розумінні, тому що ми витрачаємо кошти на те, щоб цей газ дійшов під тиском до них. Міністр енергетики в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» обіцяє, в окремих випадках тарифи на транспортування будуть переглядати. Щоб для тих, у кого невелике було споживання в минулому році, або у тих, у кого нема споживання, у них була диференціація цих платежів, щоб вони сплачували не на тому рівні, як, наприклад, сплачують люди, які кожен день безпосередньо споживають. Міністр пояснює, для чого ж розділили платіжки. Для того, щоб розділити оцей регульований тариф і товарну продукцію, якраз є розділення на ці платіжки. Продавців може бути багато, але за транспортування відповідатиме лише одна компанія. Тож тарифи мають бути різні. Експерти ж нововведення оцінюють по-різному. Є аргументи як за, так і проти. Предположимо, ви стоїте на остановці тролейбуса, тролейбуси проїжджають мимо, але вам предлагають все одно заплатити. Да, тому що к вам вже доставили тролейбус на остановку, ви вже на ній стоїте. Постійно треба утримувати ці труби, постійно утримувати в них тиск, постійно ремонтувати, забезпечувати захист від корозії і тому далі, тому подібне. Незалежно, споживає людина 100 кубометрів газу на місяць або 10, все одно труба має функціонувати. Так як же враховується ця плата за транспортування? Формула така. Загальний обсяг спожитого за минулий рік газу ділять на 12 місяців та помножують на спеціальний коефіцієнт, який для кожного регіону різний. У містах-мільйонниках він значно нижчий, аніж у сільській місцевості, адже залежить це від щільності населення. Мережі різні, різна довжина, різний стан. Наприклад, в гірській місцевості там витрати набагато вищі, оскільки необхідно довше будувати, підтримувати вищий тиск. Найдешевше транспортування обходитиметься у столиці трошки більше, ніж 30 копійок за куб. Найдорожче – в Миколаївській області. Воно коштуватиме в 4 рази більше, ніж в Києві. Миколаївська область не має огромних каких-то гігантів, потребляючих газ для промисленності. А содержати систему все одно треба. Якщо я не ошибаюсь, кстати, більша частина цієї системи городська. Але не обов'язково рахувати вручну. Уряд створив спеціальний сайт, де за допомогою онлайн-калькулятора ви можете все обчислити. Можна це зробити і в мобільному додатку. А от у Вінниці пішли ще далі. Магазин чисел і система вираховує ту суму, яку потрібно вам сплатити. Лідер групи TIC Віктор Бронюк разом з колегами розробив спеціальну онлайн-програму. Тут все як на долоні. І тарифи, показники лічильників, сплачені рахунки. Оплатити, вводимо суму, яку хочемо оплатити, наприклад, там, до 1 гривня. Оплатити. До додатку вже підключилися кілька ОСББ. Це реально спростило їх життя. Економить час, економить, позбавляє і голову ОСББ, і мешканців від дурної роботи. Тобто акти виконані робіть, договора, рух коштів, куди вони пішли, де вони з'явилися, хто заплатив, хто боржник. Голові ОСББ не треба перед кожним відчитуватися, кожному показувати купу документів. Кожен сам собі заходить, кожен сам це все бачить. Ціна на газ на європейському ринку продовжує знижуватися, тому, прогнозують уряді, можливо, тарифи на блакитне паливо знову візьмуть курс на зменшення. Поки ж Міністерство енергетики ламає голову, скільки ж платіжок за газ надіслати до споживачів у березні. Через величезну кількість конфліктів там вже замислились повернутися до звичної однієї платіжки, в якій буде вказано і тариф на газ, і на його транспортування. То що отримують наступного місяця українці одну чи все-таки дві платіжки за газ, в уряді поки що остаточно не вирішили. Сергій Костеш, «Факти тижня».